Жителя карману намагався обміняти у відділенні Ощадбанку 2000 фальшивих євро. Такий спосіб заощадити працівники банку не оцінили і викликали поліцію. Тепер чоловіку доведеться витратити на адвоката, і, судячи з усього, немало, та ще й справжніх євро. Одеська каратистка продовжує очолювати рейтинг у своїй вісовій категорії після змагань у Парижі. Це саме той випадок, коли краса – це ще й велика сила. В Одеській області затримали 4 нелегальних мігрантів із Бангладешу. Куди вони поїдуть далі, вирішуватиме суд, але це вже точно буде абсолютно легальна поїздка. І, скоріш за все, у Бангладеш. Першими до Дня Святого Валентина в Одесі підготувались продавці ринку «Сьомий кілометр». Так що оптовий ринок першим зізнався в коханні своїм покупцям. Кажуть, що те, що всередині, важливіше, ніж зовнішність. І якщо щодо вигляду потьомкінських сходів невдоволених не так і багато, то всередині в них до сих пір справжнє звалище. Візитна картка Одеси повинна бути привабливою з обох сторін.